12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Оборонний бюджет країни треба збільшити вдвічі зі 130 мільярдів гривень до 260, вважає прем'єр Володимир Гройсман. Але це за умови зміцнення економіки. Сьогодні в парламенті відбулася традиційна година запитань до уряду. Гройсман розповів, які реформи необхідно провести, аби з 1 жовтня підвищити в Україні пенсії. Докладніше розпитаємо нашого кореспондента в парламенті Василя Сафінюка. Він на прямому зв'язку зі студією. Василю, доброго дня, вам слово. Вітаю, Настю. Справді, сьогодні доволі таки незвична година запитань до уряду вийшла у парламенті, адже рівно рік тому, 14 квітня 2016-го, парламент проголосував за уряд нацміністрів Володимира Гройсмана. Сьогодні найбільший, найдовше, майже годину виступав перед депутатами саме прем'єр Володимир Гройсман. Він подякував за цей рік, який був надзвичайно важким, складним, але головне, що вдалося зробити, це стабілізувати економіку. І навіть наприкінці 2016 року був помітний, незначний на 4% ріст валового внутрішнього продукту. Тепер же, каже прем'єр, потрібно, аби цей ріст, який був у цифрах держстатистики, перейшов в реальний добробут усіх українців. Також серед досягнень назвав прем'єр і те, що вдалося завдяки зростанню економіки підвищити заробітну плату в 2 рази з уже січня 2017 року, а от з квітня започаткувала програма, яка ще доволі така сира, але вже почала діяти, це щодо безкоштовних ліків. А от завдання і те, що потрібно зробити вже цього року, прем'єр назвав 5 головних напрямів. Це пенсійна реформа, аби з жовтня пенсіонери отримували щомісяця від 200 до 1000 гривень. Друге завдання – це провести земельну реформу, аби землі, які зараз сільськогосподарського призначення, українські громадяни могли продавати виключно лише українським громадянам. Інших подробиць прем'єр не називав. І ще 3 напрями – це приватизація державних підприємств, реформа освіти і реформа охорони здоров'я. Ось такі головні напрями, на що вам потрібно зосередити увагу. І для цього прем'єр попросив, аби парламент підтримував уряд, як це було впродовж усього минулого року. Пропоную послухати слова прем'єр-міністра. І я готовий за успіх цих реформ, як прем'єр-міністр країни, який очолює виконавчу владу, внести всю політичну відповідальність. Я вірю в успіх цих реформ, але знаю, що тільки разом ми можемо це з вами зробити. І я закликаю сьогодні просто до єдності. Давайте ми віддамо належні нашій державі. Давайте ми зробимо те, що нас відмагає сьогодні українське суспільство. Також прем'єр дякував і громадянам України за мудрість і терпіння, і просив розуміння у людей. І ще дякував і президенту, і своїм урядовцям, які разом з ним пройшли цей такий непростий рік. І подякував нашим воїнам. Після цього всі депутати піднялися і оплесками також дякували нашим захисникам. Але прем'єр сказав, що замість оплесків було б дуже добре, якби ми підвищили вдвічі оборонний бюджет із нинішніх 130 до 260 мільярдів гривень. Для цього ж, звичайно, потрібно, аби краще працювала економіка. Крім того, прем'єр сказав ще один, відповідаючи на запитання депутатів, що планує до наступного року встановити єдину ренту на видобуток газу 12%. Для цього ще, звичайно, треба ухвалити законопроекти і нормативні урядові акти. Далі були цікаві запитання від депутатів. Одне з найцікавіших і актуальних – це, звичайно, дорожнє питання. І позафракційний Борислав Береза навіть запропонував для прем'єра екскурсію, аби показати, які шляхи у столиці, навіть ті, які торік ще ремонтували. Пропоную послухати запитання від народного депутата. Ви теж не займаєтесь дорогами чи займаєтесь? Хто винний, хто буде покараний? Тому що для мене велике запитання. Завжди всі обвиняють попередників, але ніхто жодного разу не казав, хто буде покараний. Якщо вам потрібна екскурсія, будь ласка, на наступному тижні. Прем'єр жартома відповів, що екскурсія йому не потрібна, адже він не турист, а реаліст і знає, що проблеми українських доріг є, і зараз 95% наших шляхів потребують капітального ремонту. Головна причина такого – хронічне недофінансування галузі, адже роками дорогами в Україні ніхто ґрунтовно не займався. Торік уряд виділив величезні гроші – більше 10 мільярдів гривень на ремонти доріг. Цього року цю суму планують ще збільшити, відповідно, буде і посилений і контроль. І прем'єр сказав, що особливо контролюватимуть ті дороги, які відремонтували останніми роками, а винних обов'язково покарають. Вже приймаються в тому числі і кадрові рішення, і матеріали направляються в правоохоронні органи, вже це ми робимо. Більше того, ми направляємо зараз незалежні лабораторії на такі місця і виявляємо ці проблеми. Можу вам точно сказати, що ми покараємо негідників, які порушували технологічний процес. Більше того, ми їх змусимо виправити всі недоліки і занесемо, звісно, і занесемо їх в чорний список.
Ось такі були найцікавіші запитання до прем'єра і загалом до урядовців. І такий своєрідний звіт вийшов сьогодні уряду у парламенті за рік їхньої роботи. Зараз вже ж після невеликої перерви депутати продовжують зачитувати свої запити із центральної трибуни. В самій сесійній залі їх залишилось не більше, ніж півсотні. Ось такі новини. Настю. Я вам дякую. Це був Василь Сефенюк, наш кореспондент із парламентом. 65 обстрілів українських позицій і двоє поранених військових – такі дані штабу АТО за минулу добу. Найбільш інтенсивні атаки на маріупольському напрямку по Водяному і Широкиному окупанти гатили із великокаліберної артилерії, БМП та зенітних установок. Гранатомети застосовували у Талаківці, Павлополі, Мар'їнці, Красногорівці. На Донецькому напрямку гаряче було в Опитному, на Луганському з гранатометів різних систем ворог атакував позиції українських військових у Новоолександрівці та Катеринівці. Далі у фактах репортаж із передової. Напередодні під Авдіївкою знову були поранені кілька наших армійців. Тут терористи ні на мить не припиняють обстріли. Найгарячіше на ділянці фронту від Верхньотурецького до Опитного, розповідає Олег Корнієнко. Ці залишки мін і снарядів бійці Кам'янки назбирали фактично за останні два тижні. Кажуть, складають їх, аби потім показати представникам ОБСЄ, а решту відправити до музею АТО. Всі вони прилітають із окупованої шахтарської столиці. Приходять там, пристрілюють поля там для себе. Снайпер буває, пристрелює так, ну, временами. Однак напередодні тут терористи били майже цілу ніч. На щастя, обійшлося без загиблих. Та одного армійця було поранено. Нині він у лікарні, каже військовий медик Ліля. Прострілили мальчику ногу, сквозна я пройшла. Ну, вовремя все зупинили, кровотечення, все це на ходу. Світ виключали, тобто на потемки. В общем, у нас виходить за неділю або за 7 днів у нас 5, 6, 7 чоловік. Мінус 7. Це контузія і ранення. Щоденними обстрілами під Авдіївкою терористи намагаються помститися за свою поразку. Адже нещодавно армійці відкинули ворога назад. З нових позицій вони добре бачать Донецьку фільтрувальну станцію, по якій чи не щодня б'ють окупанти, залишаючи навколишні населені пункти без води. Там своєобразний апендицит є, котрий мішає їм, так сказати, правильно тримати лінію оборони. Ми цю лінію, так сказати, намагаємося всяческими методами утримувати, що в нас є, і не давати їм нас вибити з цих позицій. Водночас останні кілька днів у бойовиків активізувалася авіарозвідка. Мало не щодня російські терористичні війська запускають свої безпілотники, аби більше дізнатися про оборонців Кам'янки. Безпілотник? Та ні, це птичка. Безпілотник, безпілотник, якраз там і слишком жужжить. Фотографують позиції наші. А вже через 10 хвилин найманці починають відкривати вогонь. Через активізацію бойовиків нам доводиться залишати позиції армійців і повертатися з лінії вогню. Олег Корнієнко та Роман Щербаков. Факти. ICTV. За пияцтво під час військової служби штраф чи гауптвахта. Президент Петро Порошенко підписав закон, що посилює відповідальність військових за невиконання наказів та пиятику. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила місяць тому. Відтепер, якщо військовослужбовці, військовозобов'язані чи резервісти під час проходження зборів не виконують наказ або ж вживатимуть алкоголь чи наркотики, їх чекає штраф до 2,5 тисяч гривень чи п'ятиденна гауптвахта. Мета закону – підвищити дисципліну. Європа зміцнюється через агресивну поведінку Росії. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Поведінка Путіна в Україні змусила посилити колективну оборону країн Альянсу, бо ситуація на сході України та анексія Криму Росією підривають правила підтримки миру і стабільності в Європі. Очільник НАТО наголосив, Альянс і надалі надаватиме практичну допомогу Україні та сприятиме нашій військовій модернізації. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп та генсек НАТО Єнс Столтенберг провели спільну прес-конференцію. Божевіллям і жахом вони назвали події, до яких причетна Росія в Україні та Сирії. Незаконна анексія Криму, підтримка Росією сепаратистів на сході України, подальша дестабілізація на Донбасі – це головні причини, чому НАТО зміцнює колективну оборону в Європі. Для того, аби жоден союзник НАТО не зазнав того, чого Україна зазнає від Росії 3 роки поспіль.
США вперше використали найпотужнішу неядерну бомбу і скинули в Афганістані на тунелі, де, за даними американської розвідки, переховувалися терористи ІДІЛ. Головною метою було зруйнувати схованку, втім бойовики зазнали втрат. За даними афганського Міноборони, загинуло 36 терористів. Нову фугасну авіаційну бомбу американці розробили під час війни в Іраку. Їй 14 років тому випробували на полігоні. Вона важить 9,5 тонн і може вщент зруйнувати невелике місто. На практиці цю потужну зброю застосували вперше. За дивним збігом обставин, відразу після бомбардування Росія заявила, що скликає у себе конференцію стосовно миру в Афганістані. Запросила представників 12 країн. США вже заявили, участі не братимуть. Цей захід скидається на односторонню спробу Росії утвердити свій вплив в регіоні, пояснили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. Ми надали нашим військовим в Афганістані якнайширші повноваження, і завдяки цьому вони так добре впоралися. Якщо ви порівняєте, що відбувалося останні 8 тижнів і коїлося 8 років тому, то побачите велетенську різницю. Україна у топ-5 IT-нації світу. Наші програмісти знані і затребувані за кордоном. По них буквально черга стоїть. Тож нині головне завдання України – втримати цінні кадри. Взагалі професія програміста – одна з найпопулярніших у світі і найбільш високооплачувана. У нас айтішник заробляє 2-3 тисячі доларів на місяць, має майже ідеальні умови роботи. Тож не дивно, що програмісти йдуть як зі шкільної парти, так і з насидженого офісу на курсах перекваліфікації аншлаги. Як живуть сучасні майстри кодування, що треба, аби свої таланти вони реалізовували в Україні. Євгенія Овчинникова знає, і репортаж за 15 секунд реклами. Стол магічним нажатием кнопки опускається вниз, що дозволяє мені після цього прийняти положення тіла лежа. Це не тільки удобно, але і полезно для спини. Зручні меблі, тренажерна зала, смузі-бар та офіс у стилі лофт. Плюс хороша зарплата. Реалії сучасного програміста. Всі ідеї ісходять від сотрудників. Якщо нужен спортзал, да, то він з'явився благодаря нашому продакт-менеджеру. Якщо нам нужна велопарковка, то це просто ребята зібрались, там активні велосипедисти. Бонуси для програмістів – результат важкої роботи. У керівника проекту Віктора Кириченка за плечима фізико-математичний ліцей, політехнічний інститут та неабиякий досвід. Эти ребята очень много учились до того, как стать теми, кем они являются сейчас. И они продолжают учиться, потому что технологии меняются с колоссальной скоростью. Это люди, которые еще 40 лет назад, если бы мы перенеслись в пространстве и времени назад, они были бы інженерами, конструкторами, ісследователями. Якщо раніше діти мріяли бути космонавтами, то тепер айтішниками. І не лише діти. На курсах програмування аншлаг. Навіть люди з вищою освітою вчаться кодувати. Середній вік для перекваліфікації – 27-30 років. Люди з фінансового сектора, з банківського бізнесу, страхового бізнесу, які не бачать великих перспектив в тому, чим вони займаються, недовольні рівнем заробітної плати. Такі люди хочуть рухатися в IT-направленні. Але конкурс все одно величезний – 30-40 людей на місце. Тож Україна у топ-5 IT-націй світу. IT дає 3-4% ВВП країни. Тут майже 110 тисяч фахівців. Щороку їх більше на 15-20 тисяч. За прогнозами експертів, до 2020 року експорт високих технологій перевищить металургію. За нашими айтішниками стоїть черга від Чехії до Сполучених Штатів. Тож важливо втримати їх в Україні. Високою зарплатою та умовами роботи не гіршими, ніж за кордоном. Люди в основному отримують зарплату в доларах. Вот, потому что они работают на международные компании. И когда там старший разработчик рассматривает новые карьерные возможности, он там заходит на какие-то сайты, где размещаются вакансии, да, і бачить одразу мільйон різних предложень. Залишити наших айтішників прагнуть не лише профільні компанії, а й держава, переконує Дмитро Шимків, який раніше очолював вітчизняний офіс Microsoft. Те, над чим зараз працюю я разом з різними спільнотами, це створити можливість для українських стартапів, які розвиваються, отримати додаткове фінансування. Нам треба накачати українську венчурну індустрію і, відповідно, стартапи грошима, яким вони зможуть інвестувати в свої продукти, свої розробки. IT-фахівці наголошують, вони і тут можуть заробляти гідно, але чекають на радикальні зміни в країні. Бо з нинішньою корупцією і з нашим рівнем медицини все одно дивляться на Захід. Євгенія Овчинникова, Євген Задоя та Віктор Зеленков. Факти ICTV.
У Каннах все готово до легендарного кінофестивалю, який стартує 17 травня. Серед претендентів на головний приз – золоту пальмову гілку – режисери Софія Коппола, Франсуа Озон, Майкл Ханеке і українець Сергій Лозниця. Він представить фільм «Покірлива» за мотивами оповідання Достоєвського. Своїх героїв режисер побачив у наш час у російській провінції. Фільм – фантастична історія жертви ката, яку розповідає останній. У 2012 році у Каннах фільм «Лозниці в тумані» отримав нагороду кінокритиків, а 2014-го документальна стрічка «Майдан» спричинила неабиякий ажіотаж. Що ближче до літа, то люди активніше підбирають варіанти відпочинку. Для заможніших – це екзотичні Таїланд або Шрі-Ланка, або ж класичні Єгипет і Туреччина. Для більшості ж пляжі Дніпра, Десни, Чорного та Азовського морів. Факти дізналися, по чим цього року оренда житла у курортних зонах України. Ось в такому будиночку для проживання може проживати сім'я і з чотирьох людей. В кімнаті розташовано кроваті, знаходиться шкаф, столик, холодильник. Директор бази відпочинку біля річки Десна, що в передмісті Києва, показує свої володіння. На літо тут можна орендувати досить комфортну хатинку для сімейного відпочинку. Коштує таке задоволення від 9 до 12 тисяч гривень на місяць, залежно від кількості кімнат. Поряд – власний пляж, сосновий ліс і приємна компанія. Зазвичай у відпочивальників тут уже є улюблені будиночки, які вони щороку винаймають. 18-річна студентка Марина кожного літа в цій хатинці з самого дитинства. Здебільшого заїжджає сюди з батьками з кінця червня по кінець серпня. До Києва автобусом 20 хвилин. Якщо нема дачі, то є куди літом дітися взагалі. Ну, і відпочити хорошо. Мені подобається те, що домики не загорожені і нету забору між домиками. Тому що от всі люди вже як свої, всі спілкуються, приглашають друг друга на барбекю. А ось цей варіант підходить для більш заможних. Будинок розташований за 15 хвилин їзди від столичної станції метро Славутич. На 6 сотках землі є все для комфортного життя за містом. Чудовий сад, водойма та швидкісний інтернет для роботи. Місячна вартість оренди – 19 тисяч гривень. Тут такий небольшой зал, камінний, з робочим каміном, з телевізором і з виходом на відкриту веранду. Тут завжди можна посидіти, дивитися телевізор, маленький столик є. Ну, звичайно, маленькі дома так і комплектуються. Ріелтор Дмитро каже, люди, які хочуть орендувати будинок на літо, починають пошуки заздалегідь ще на початку березня. За останні 3 роки різко зріс попит на таку нерухомість. У подібних будинках під Києвом живуть заможні переселенці з Криму та Сходу України. Власники одразу підняли ціни. А от провести кілька літніх тижнів або й місяців під Одесою вийде значно дешевше – від 500 гривень за день або від 7 тисяч за місяць. Щоправда, комфорт тут не в пріоритеті, зате є море. Перевагу у бронюванні віддають постійним клієнтам. Власники дач і куренів побоюються афористів, які активізувалися торік. Раніше бронювали дуже активно, зарані. Потому что понимали, что чем ближе к сезону, тем цена выше. Сейчас тенденция поменялась в обратную сторону. Это происходит уже без бронировки, по приезду и выбору имеющихся квартир, которые они хотят видеть. А от у Затоці вже активно бронюють місця для літнього відпочинку у готелях та на базах. В основному великі компанії для корпоративів. Заздалегідь розкуповують місця і туристичні фірми, зокрема білоруські. Приміром, торік на Одещині відпочило 200 тисяч білорусів. Цього сезону розраховують прийняти втричі більше. Ціни зростають. На сьогоднішній день ціни виросли на 10-15%, рідко де на 20%. Тобто такий приблизно на рівень курсу долара різниця. Виросте, я думаю, к літу ще процентів на 10%. Тому що сказується давлення мінімальної заробітної плати, налогової. Активний туристичний сезон стартує з кінця травня, коли у школах починаються канікули. Дмитро Полонський, Олена Мілова, Вадим Мірза та Данило Тузов. Факти ІСТВ. 20 тисяч турецьких вболівальників, які приїхали до Франції підтримати своїх футболістів команду «Бешикташ», влаштували безлади на вулицях Ліона. Побилися із поліцією, правоохоронці застосували сльозогінний газ, а перед стартом поєдинку із французами у рамках Ліги Європи турецькі фани на стадіоні зайняли верхні яруси і почали кидати вниз петарди і пляшки. Французькі фанати, аби врятуватися, змушені були вибігти на поле. Матч розпочався із годинною затримкою. Французька преса пише, у такий спосіб турки помстилися Європі за те, що ЄС не пустив їхніх агітаторів. Цієї неділі в Туреччині референдум стосовно збільшення повноважень президента Ердогана. Той хотів провести мітинги у Євросоюзі, аби загітувати турків, які живуть за кордоном, підтримати зміни до Конституції.
Пасажир скандального рейсу United Airlines, якого грубо витягли із салону літака і травмували, буде позиватися до авіакомпанії. Про це напередодні заявив його адвокат. Нагадаю, лікаря китайського походження на ім'я Давід Дау зняли з рейсу в останній момент, бо працівнику авіакомпанії не вистачило місця. Тим часом CNN напередодні повідомило, у той же день інцидент стався й на борту іншого літака United Airlines. Пасажира вжалив скорпіон. За свідченнями очевидців, він впав на голову чоловікові із багажної полиці. Стюардеси швидко відреагували і роздушили скорпіона. Постраждалому надали допомогу. Загрози життю не було. Припускають, що скорпіон заповз до салону під час попереднього рейсу. Літак побував у Коста-Риці. На одному із супутників Сатурна, Енцеладі, може бути життя. Таку сенсаційну заяву зробили напередодні в НАСА. На супутнику є майже все необхідне, кажуть експерти. Вони дослідили нові дані, надіслані космічним зондом Касіні. Енцелад – шостий за розміром супутник Сатурна. Він вкритий кригою, під якою океан. Там також є гейзери. На Землі саме поблизу них найбільше форм життя, тож вчені вважають, так може бути і на Енцеладі. Ще один претендент на наявність живих організмів – супутник Юпітер. Європа. На його теплій поверхні космічний телескоп «Хаббл» також виявив водяні гейзери. У Черкасах заплили найдовшу в Україні косу – 11 метрів 88 сантиметрів. До рекорду долучилися 30 дівчат від 5 до 25 років. Загальна довжина їхнього волосся – майже 20 метрів. Критерій участі у рекорді був один – довге волосся, не менше 45 сантиметрів. Вісім перукарів чеклували над тим, аби сплести його в єдину зачіску. Косу прикрасили жовто-блакитними стрічками. Аби рекорд вдався, дівчатам довелося сидіти нерухомо кілька годин поспіль. Але, кажуть, воно було того варте. Ітого, ми маємо 11 метрів 88 сантиметрів. Це рекорд? Це рекорд України. Я недовго ростила свої коси, і у мене 57 сантиметрів. І мені дуже подобається, коли мені заплітають косички, особливо мені подобається побіжати в конкурси. Сьогодні у православних Страсна П'ятниця. Віряни згадують про муки Христа. У храмах читають 12 євангельських уривків, які розповідають про події на горі Голгофі. За традиціями, у Страсну П'ятницю не можна фізично працювати, веселитися і влаштовувати собі пишні обіди. Для тих, хто дотримується посту, Страсна П'ятниця – найсуворіший день. Можна вживати лише хліб і воду. На Великдень в Україні очікуються заморозки. Про це фактам розповіли в Укргідромецентрі. У ніч на суботу мінусової температури варто чекати у західних та Житомирських областях. 16 квітня у більшості областей лівобережжя на ґрунті 0,5 градусів. Погода і в день буде прохолодною, дощі. Повітря прогріється до 13 градусів на заході та у центрі, до 17 тепла на півдні та сході. Гарного вам настрою попри все. Наступний випуск фактів дивіться о 15:45 із Оленою Фроляк. На все добре.